Тільки Ніна, можна ваш набрати водички? Пожалуйста. Давай, давай. Вечірник стоїть, а вам не жалко водички? Оце, щоб, ну, як там... люди без води, ну, як це там, і покушати треба зготовити. По 5 разів на день пані Наталя ходить по воду на сусідню вулицю. А це ви так з 1-го на 5, з 1-го на 5? З 1-го на 5 я вже кожен день так ходю, щоб якийсь запас водички був. Воду набираю знайомою, ближче, каже жінка, взяти немає в кого. Та, мабуть, кілометра півтора. Ну, назад туди я йду з пустими, а назад вже я йду з повними. Без води у селищі Меліоративне залишилось декілька багатоквартирних будинків. Вони живляться від насосної станції. Місяць тому там сталася поламка. Її досі не усунули. Для пана Миколи така ситуація – суцільна катастрофа. У нього вдома жінка та син, обоє з інвалідністю. Бачите, одна лежить. З інсульта. І ось інвалід першої групи. Хлопець теж. І троє внуків служить мене. Зараз в армії, в ЗСУ, да? Так. Служить в Збройних силах і син Ольги. Пішов добровольцем. Як звати сина? Володя, Володимир. Не розстраюся. Поки син воює, його мати долає комунальні негаразди, намагається налагодити свій побут без водопостачання. Зять попросив машину у людей, і оце набрали баклажки води, а то не було. Оце я за день, оце скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім-вісім баклажок в день виходить. Це щоб вам і посуду помити, і обмитися, і в туалет. Воду з сусіднього села возить і Світлана, у жінки двоє дітей. Каже, запаси витрачають дуже швидко. От вона. От воно закінчилось. Ми привозимо отаких от 7 каністр. Їх буквально вистачає, ну, 2-3 дні. Все. Це покупатися, помити посуду, постиратися, я взагалі мовчу за це. Ну, тобто води взагалі категорично не вистачає. А якщо її покупати, то одна баклажка 5-літрова стоїть 40 гривень. Більшість мешканців будинків, що залишились без води, пенсіонери. Всі вони справно платять за послугу і чекають, коли ж в кранах з'явиться вода. Я дзвонила на гарячу лінію 1545 президентську. Ну, це пройшло тільки 15 днів. Я сьогодні дзвонила, мені сказали, ваш вопрос розглядається. А коли воно буде дійсно, ми не знаємо. Відомо, що водогін, який обслуговує ці будинки, знаходиться на балансі в Укрзалізниці. Аби дізнатись, коли ж у людей з'явиться вода, ми відправили інформаційний запит. Чекаємо відповіді. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.